Понад два десятки комунальних бригад прибирають наслідки руйнувань після ракетної атаки рашистів у Хмельницькому. Скляють та закривають плівкою вибиті вікна та балкони. Будинок пані Ольги вже вдруге постраждав від прильотів. Цього разу снаряд розірвався дуже близько. Від вибуху повибивало шибки і балкони в половині квартир дев'ятиповерхівки, а стіни дали тріщини. Тріщина в мене є під батареями. Це теж свіжа трещина пішти. Треба удар на себе, але слава Богу, що ми живі здорові. Того дня російська ракета пошкодила 15 багатоповерхівок. Вікна побиті. Синиці вікна вибиті в цьому. В аптеках, в магазинах, всіх там, аж до почти. Почті вибито. Штани порікалися, втікали, не знали. Воно стільки затрясло, дом затрясло. І так почувствувала, що ми не зразу поняли, що тут, бо це рядом. Пані Олена із сином вимушені переселенці. Втекли від війни із високопілля. Пережили окупацію у Херсоні. Жінка сподівалася, що хоч у Хмельницькому будуть у безпеці. Але ворог дістав і тут. Ми спускаємо завжди в укриття. І коли був перший вибух, такий не більш гучний, то ми почали підійматися. Бо таке було відчуття, що наче в наш будинок потрапив. І коли піднімались другий вибух, мене аж відкинуло, і двері навіть в підвалі прям повідкривали металеві. Дуже налякались. Говорю і прямо ком горло, чесно. Хоча ми самі переселенці і пережили це вже і окупацію, і все. І прямо нагадало це все. Поблизу цієї багатоповерхівки все всипано склом. Тут вибито понад 350 віконних рам, пошкоджені і припарковані поряд автомобілі. За інформацією обласної військової адміністрації, одна з ракет влучила у військовий об'єкт, друга – поряд із зупинкою громадського транспорту. Двоє людей, які дістали травми, лікуються амбулаторно. Ельвіра – власниця магазину. Жінка теж відчула наслідки російського терору. Повністю впала стеля, вибило всі вікна, всі конструкції, всі двері внутрі, все пошкоджено. Сотні тисяч буде. Сотні тисяч, бо одні віконні конструкції коштують більше 100 тисяч на все приміщення. Плюс ще відновити ремонт там внутрі, все. Щоб вони всі здохли. Побистріше би. Щоб не робили людям біди. Проте є шанс отримати компенсацію. Для цього треба мати документи, що підтверджують витрати. Ті люди, які за власний кошт відремонтували, відновили свої пошкоджені вікна, можуть звернутися до міської ради і всім буде надана посильна допомога. Хмельницький не вперше потрапив під ракетний обстріл, проте страху у жителів немає. Сама злість. Якщо вони відчули, то саме в 100 разів більше. Ми все переможемо, скоро наш. Марічка Золота, Світлана Прокопчук, Філіп Гаврилюк. Подробиці телеканал «Інтер». Єдині новини.